Жуков чи Григоренко? Як назвати Харківський проспект? Спільного рішення в цьому питанні й досі немає у місцевих активістів та чиновників. Перші твердять, в законі про декомунізацію чітко прописано, що українські міста та вулиці не можуть називатися іменем радянських діячів. Другі на засіданні міськради вирішують, що можуть. Тож, поки сторони сваряться, проспект по черзі називається або Георгія Жукова, або Петра Григоренка. Що вирішив суд за позовом громадської організації? Оксана Нечипоренко розкаже. Біля окружного адміністративного суду Харкова пікетувальники вимагають позбавити топоніміку міста від імені радянського маршала Жукова. Проспект Жукова і ім'я Жукова, і взагалі імена комуністичних діячів – це частина великої програми російського впливу на Україну. Тобто це частина дуже... Короче говоря, это часть враждебных действий. Харьковская топономица не может быть Ката Жукова, який мав прізвисько М'ясник серед бійців радянської армії, який був катом українського народу, бо чорносвітників він просто топив у Дніпрі ради того, щоб на декілька діб раніше взяти Київ, і який послідовно знищував Україну. Тим часом у суді обласна організація «Об'єднання Свобода» оскаржує законність рішення Харківської міськради щодо надання проспекту міста імені радянського маршала. За нього депутати проголосували у лютому цьогоріч. Є два нормативно-правових акти. Перший – це закон про декомунізацію, а другий – це закон про топоніми. І за одним і за іншим не можна називати Жукова. Наша позиція однозначна, що це, по-перше, просто формально протиречить законодавству, а по-друге, ім'ям кровавого маршала Жукова, який загубив не одну тисячу людей і українців в тому числі, не може називатися жодний топонім. Битва громадськості з міськрадою через ім'я радянського воєначальника точиться понад рік. За цей час міськрада ухвалила два рішення щодо перейменування. За першим поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Зловживання владою», а уряд організував перевірку законності дій депутатів. Громадські організації та окремі депутати оскаржили це рішення у суді. Та міськрада не здалася. Маршал Радянського Союзу Жуков Георгій Костянтинович приймав участь у вигнанні нацистських окупантів з України в період з 1942-44 років. Цей висновок був використаний Харківською міською радою для переконання суспільства у тому, що Жуков Георгій Костянтинович під час Другої світової війни вчинив героїчний вчинок, тобто здійснив героїчний вчинок задля вітчизни. І тому він формально не підпадає під дію закону 317 про так звану декомунізацію. Суд задовольнив позов свободівців, визнав незаконним рішення про надання проспекту імені маршала Жукова. Та на вказівниках його ім'я поки що є. Комунальники їх прикріпили на рівні третього поверху, щоби були недоступні. Місцеві мешканці до боротьби активістів з місцевою владою ставляться по-різному. Я вважаю, що має бути Жуков, як і було раніше. Ну, це все-таки він за... большую помощь внес как бы это самое в войну. Я считаю, что так. Заслуженно как бы. Все равно каким именем. Но только не Жукова. Он заслужил недостоинство своего и все. То есть, так как он проводил свои действия на фронте, ну то есть мы то, что мы знаем, то есть это, я думаю, не годится. Можуть бути якісь більш достойні люди, якщо хочуть називати іменем людини. Міська влада рішенням суду не задоволена і планує його оскаржити. Оксана Нечепоренко, В'ячеслав Кузьменко, Харків, 5 канал.